Тернополянка Людмила Лукіян живе у триповерховому будинку на вулиці Чорновола. Жінка каже, з 2009 року у неї індивідуальне опалення, а в грудні прийшла платіжка – 673 гривні за обігрів під'їзду. Людмила Лукіян розповідає, батарей тут немає, лише труба, якої, за її словами, недостатньо, щоб нагріти приміщення. 670 гривень за оце, ну, то якось нерівномірно. Під час підключення мені видали акт про те, що я відключена від системи центрального опалення. Тобто я не є клієнтом теплокомуненерго. І якщо от восени повісили повідомлення таке на дверях, що будуть якісь зміни, треба подивитися і договори перезаключити, я чесно не звернула увагу, тому що там було до уваги споживачів. Тобто я себе не вважаю як таковою, і я пропустила цей момент. Я не планую платити поки що, хочу вияснити, яким чином можна це врегулювати. Олена Ференц живе в будинку на Коперника, каже, у неї теж індивідуальне опалення. Цього місяця нам прийшла платіжка на 420 гривень, якщо не помиляюсь. І за індивідуальне своє опалення, за опалення квартири і гарячої води в квартирі ми платимо приблизно стільки ж сам. І вартість платіжки, розмір платіжки зріс приблизно на 1/3. Це нонсенс. Тобто це опалення суто під'їзду, ви можете спробувати, воно ледь тепло. А це будинок на вулиці Чалдаєва. Тут є індивідуальний тепловий пункт з тепловим лічильником, тому за обігрів під'їзду мешканці з індивідуальним опаленням платитимуть менше, каже голова правління ОСББ Сергій Лупак. Для прикладу, за грудень місяць по місту Тернополю метр квадратний опалювальної площі 31 гривень 26 копійок, плюс 8 гривень абонплата. По 13-му 18 гривень 88 гривень за метр квадратний, плюс 8 гривень абонплата. Економія 30-40%. Щоб не платити за обігрів місць загального користування, мешканці можуть повністю від'єднати будинок від централізованого опалення, каже чоловік. Зібрали протокол загальних зборів, проголосували, подали на комісію і ви маєте право від'єднатися від центрального опалення. У нас є такі декілька будинків. Минулого року від'єдналися з Луки 37, шоколадка і народний завод від центрального опалення. Ще попередні роки з Рудкою будинок від'єднався. Інший варіант, хто не має можливості від'єднатися від центрального опалення цілим будинком, бо треба 100% згода, це утеплення багатоквартирного будинку. Є програма «Енергодім». У нас в Тернополі на даний момент скористалося 11 багатоквартирних будинків, один вже утепляється. Тобто, чим будинок тепліший, тим менше йде втрат по будинку і менше йде втрат гілокалорій. І менше йде нарахування на місця загального користування. Зміни в нарахуванні відбулись відповідно до законів про житлово-комунальні послуги і про комерційний облік теплової енергії, каже заступник начальника Тернопільміськтеплокомуненерго Богдан Миськів. Співвласники будинку вправі встановити свій механізм розподілу всередині будинку. Тобто вони можуть прийняти рішення, що за місця загального користування ми платимо, скажімо, платять тільки ті, які мають централізоване опалення, або будь-яке інше рішення, але це рішення повинно бути прийнято на співвласниками будинку. Ми це рішення обов'язково врахуємо при здійсненні розподілу в наступні періоди. Поки що співвласники жодного рішення не приймали, ми використовуємо нормативний документ, методику розподілу, яка затверджена Мінрегіоном. Богдан Миськів розповів, чому у жителів одного будинку можуть бути різні суми у платіжках. Це залежить від площі квартири, від загальної площі квартири. І ще є такі індивідуальні нарахування на квартиру з індивідуальною системою опалення. Це так звані транзитні трубопроводи, які проходять через квартиру. Тут має значення, яка кількість цих транзитних трубопроводів, їх діаметр і їхня довжина. Через це плата різна. Має значення ще, яка температура зовнішнього повітря. Тобто, чим тепліше, тим нарахування менше. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.